Привіт, друзі! Мене звати Катерина. Разом з командою ми проводимо демонстрації як «Червона калина» у Берліні на підтримку України. І сьогодні ми прийшли підтримати сюди, біля канцлерамту, наших друзів, організацію «Віче», яка провела дуже круту демонстрацію на підтримку України. Тому що, на жаль, свята завершились, а війна – ні. Бомби продовжують падати, руйнувати Україну і вбивати наших людей. Тому була дуже потужна демонстрація. Ми вимагали Таурус для України, вимагали зброю, вимагали підтримки від Німеччини. Будь ласка, приходьте, долучайтесь. Це дуже важливо до демонстрації. Давайте покажемо усьому світу, що ми єдині та незламні. Вали озброєння Росії. Час нарешті відплатити історії і дати озброєння Україні. Все, яке потрібно для перемоги, а не для виживання. Членкині організації «Віче». Це організація, яка займається організацією протестів вже понад 2 роки. Ми вже організували більше 80 демонстрацій на різні теми. Вимагаємо надання зброї Україні, підтримки України, ізоляції російських активів та російських дипломатів у Берліні та в Європі. Сьогодні ми також організували демонстрацію через масштабні обстріли України, які були в канун Нового року і в перших числах 2024 року, тому що ми не могли сидіти і просто споглядати на те, як бомбардують наші міста, і хотіли нагадати всьому всесвіту, що треба допомагати Україні, треба надалі надавати нам зброю, не забувати про це і підтримувати Україну всіма можливими способами. Так, це дуже важливо, і я бачила, що дуже багато людей прийшло. Це прям... Так, сьогодні насправді прийшло багато людей, було понад 1000 людей, я би сказала, але точні числа ми отримуємо від поліції пізніше. І, ну, зазвичай ми влаштовували минулого року, 22-го, ми влаштовували чи не щотижня акції, цього 23-го року ми зрозуміли, що це вже не так працює, що люди перестають ходити, стає все менше і менше людей, і тому, щоб мати охоплення, щоб про це писали німецькі медіа, щоб це взагалі привертало увагу, ми сконцентрувалися на більш таких тематичних, так би мовити, акціях, так, які плануються заздалегідь, або які одразу намагаються захопити максимум відвідувачів. Ось, ця акція, яка була сьогодні, вона теж показала, що ця стратегія теж працює, що давно не було акцій, і тому багато людей все ж вирішило прийти, чому ми дуже раді і вдячні, і сподіваємося, що українці та українки, які зараз перебувають в Німеччині, а також люди, які підтримують Україну, бо ми знаємо, що на акції ходять не лише українці, українки, а і німці, які нас підтримують, також ходять НАФО, про яких всі знають. Сьогодні вони були з величезним банером тут, тобто так, і тому ми плануємо також робити демонстрацію до 4 лютого масштабно на Бранденбурзьких воротах і закликаємо всіх доєднуватися, бо чим більше нас, тим більше можливість того, що наші вимоги будуть почуті, Україні надаватимуть більше зброї, зокрема Тауруси, які ми чекаємо вже досить довго і які постійно зупиняються безпосередньо канцлером, тому ми тут і стоїмо, тому що саме він постійно блокує надання Україні Таурусів. І ми сподіваємося, що це рано чи пізно зміниться, тому що ми розуміємо, що чим довше вони затримують цю зброю, яка нам необхідна, тим важче нашим збройним силам в Україні боротися з росіянами, і тим довше триватиме війна. Ось, і тому ми хочемо, щоб вони всі розуміли, що чим швидше вони нададуть нам всю необхідну зброю і підтримку, тим швидше запанує мир в Європі, який вони всі так прагнуть. Дівчата, я вам дуже вдячна за сьогоднішню акцію, за попередні акції і майбутні. Ось, давайте дійсно виходити, привертати увагу ще більше і намагатись прискорити надання і Таурусу, і допомоги Україні. Так, дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Thank you.